Объясните мне сейчас, что по газовой реформе, что такое получается, что два счета надо платить нам. Кто готовый? По газу відповісти глядачу. Що два рахунки треба платити зараз? А, за ні, так пояснення там теоретично зрозуміли. В зв'язку з тим, що згідно з стандартами європейськими енергетичними не може бути один постачальник і продавець газу, розділили ці функції. Тобто є той, хто транспортує газ, і є той, хто продає газ. Тому мені здається, що це всі газ. Але ну це якась мафія. Ні, це доволі штучне розділення. Здається, що вони з газом там фактично. Тобто розділення відбулося раніше, ніж ну ми виконуємо вимоги європейські, що не повинно бути монополізму в постачанні газу. Але як ми його виконуємо, ну, через пень-колоду, як і всі інші реформи. Я від себе додам, власне, нашому дозвонювачу, що завжди цей газовий бізнес, це завжди був бізнес президентів, українських президентів. І тому, якщо щось там появляється, повірте, вони хочуть за наші з вами рахунки, за рахунок нас, вирішити свої фінансові, ну, не проблема, назвемо, в них проблем немає, з фінансові забаганки. А ми йдемо далі.